Тамара Андріївна Куліш – багатодітна мати. У 2013 році їй було присвоєне почесне звання «Мати-героїня». Тамара Куліш народилась в тяжкі воєнні роки. Її матір переховувала партизанів. А зараз сама Тамара, мати п'ятьох дітей, прихистила переселенців зі Сходу. Дзвонить телефон і питають: «Тамара Андріївна, ви можете прийняти біженця? Ось приїхали чи з Донецька, чи з Луганська. Ціла сім'я, три чоловіка. Значить, мати, дочка боліє і зять». У Тамари Андріївни родина переселенців прожила місяць. Потім вона дала прихисток молодій жінці при надії. «З Ніколаєва мені дзвонить і каже, що є дівчинка, беременна 5 місяців, можна, каже, у вас… Тож переселенка? Да, із Луганська. Із Луганська, і там чоловік, не знаю, короче говоря, де там, що там, але вона поки сама, і от вона була там на квартирі, дуже дорого, тепер там зайнята квартира в Ніколаєві, можеш це взяти? А я кажу, пожалуйста, кажу, пожалуйста, хай, кажу, їде, хай все». Сама Тамара зі своїм майбутнім чоловіком познайомилась на вокзалі. Вона тоді сподобалась юнакові, і він навіть помінявся місцем з іншим пасажиром, аби сісти в одному купе з Тамарою. «А як вийшло? 11 чи 12 часов, а утром приходить поїзд. А я ж сиділа, але все ж таки і така розволнована, і все. А він же ж рядышком сусить. І вийшло, що опа, на плечо поселилась голова, задремала. Отака судьба». Вони прожили разом 39 років. Щире кохання, взаємодопомога та любов до людей дали наснагу жінці опанувати велике господарство. «Мені нічого не складно. Я живу з Богом. Я живу так. Я людям, а Бог мені. Нічого мені не складно. Я й повикупаю, я й постираю, я й накормлю, я й достану». Така робота була, і з утра біжиш, то наряди, то даєш, то роздаєш, то все. І на пекарнях, і на заводі так само все. Мені нічого не складно було. Я довольна була життям. Сонце, воздух і вода. Троє синів Тамари Андріївни живуть поруч в Баловному. В неї вже 13 онуків, і всім вона заповідає розуміти один одного, не сваритись, а погане залишати у минулому.